Традиційно цій порі говоримо із вами про події, якими жив край. На календарі середа, 13 лютого. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні говоримо про наступні події. Зміцнення гривні. Чим зумовлено та чи надовго? Обов'язкова вакцинація. У Мукачеві без щеплень планують не допускати дітей до навчання. Активний громадянин – ефективна влада. Навчальний семінар. У здоровому тілі – здоровий дух. У Хусті планують напівмарафон. Романтичне свято. Підготовка до Дня закоханих. Україна вперше за 5 воєнних років має ресурс для зростання економіки. Про це президент заявив під час зустрічі з бізнесменами на щорічній інвестиційній конференції Dragon Capital. Глава держави рекомендуватиме уряду свою стратегію – розвивати в першу чергу 5 основних секторів – агропромисловий комплекс, IT-технології, логістику та інфраструктуру, машинобудування та туризм. Саме в ці галузі, переконує Петро Порошенко, інвестори готові вливати мільярди. Під них – ми точно залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить десятки тисяч малих підприємств, сотні тисяч нових робочих місць з достойною оплатою, знизить і повернуть додому українців, знизить рівень їх присутності за кордоном. Ця програма наповнить державні та місцеві бюджети, де успішно розвивається в місцевих бюджетах програма децентралізації, дасть можливість продовжити підвищувати зарплати бюджетникам, пенсії, соціальні виплати, створить і зміцнить середній клас, демократію і зробить Україну ще більш привабливою для інвесторів. За найближчі роки в Україні мають з'явитися десятки автомагістралей європейської якості, адже Україна прагне стати повноцінним членом ЄС. Про це заявив президент під час робочого візиту на Одещину. Він відвідав щойно відремонтовану трасу Одеса-Рені і поспілкувався з місцевими мешканцями. Кілька тисяч вантажних автівок на добу. Страшний сон жителів міста Рені. Саме через нього раніше їздили фури і вдень, і вночі, не просто заважаючи людям, а й фізично руйнуючи їхні будинки. Для них відкриття траси Одеса-Рені стало справжнім порятунком. Багато років обіцяли побудувати дорогу. В 9-му році, в 10-му році, в 11-му, 13-му, але нічого не робили. Скільки раніше треба було їхати до Одеси в 15-му роках? 7 годин, кажуть, навіть 8. І це було таке випробування для кожної машини і для кожної людини. Скільки зараз треба їхати? 3 години. Понад 300 кілометрів дороги, що утворює транспортний коридор із кількох країн, відремонтували більшою мірою за останні 2 роки. Президент підкреслив, від її відкриття вигоду матиме не лише Одещина, а й вся Україна. Дорога – це є і розвиток туризму, дорога – це є і розвиток малого та середнього бізнесу, дорога – це є розвиток регіонів. На сьогоднішній день тут вже будуть з'являтися і нові робочі місця, і новий бізнес, і нові можливості для Ізмаїльського порту, нові можливості для Рінійського порту. Гроші на будівництво доріг значною мірою виділяються грантовими програмами Євросоюзу, розказав президент. Ще частина коштів з'явилася в самих областей, коли Київ передав право розпоряджатися бюджетами на місця. На 2019 рік в держбюджеті вже заплановані понад 55 мільярдів гривень на відновлення транспортної інфраструктури України. Ми і далі будемо продовжувати співпрацю, і Україні автомагістралі будуть такі, як в Європейському Союзі. Чому? Бо ми рухаємося туди. І якщо ми хочемо бути Європою, то і дороги мають бути європейськими. Гривня зміцнилася. Національний банк України протягом лютого анонсує стабілізацію валютного курсу гривні по відношенню до долара та євро. Що вплинуло на зменшення валютних коливань, дізнавалися мої колеги. Курс гривні офіційно опустився нижче 27 гривень за долар США і приблизно 30 гривень за євро. У Національному банку говорять про зміцнення національної валюти. Добре, звичайно, чи надовго, не знаємо. Думаю, буде падати курс гривні.
до виборів буде падати. За підсумками 2018 року міжнародні резерви України зросли на 10,6% і на 1 січня 2019 року сягнули 21 мільярд доларів. Спочатку цього року НБУ купив на Міжбанку майже 383 мільйони доларів, а продав на суму 57 з гаком мільйонів доларів. Крім цього, сприяли зниженню курсу долара і низка інших факторів. Зокрема, як правило, у грудні-січні люди витрачають накопичену валюту на святкування. Появилася на валютному ринку ізлишок долара, де що й вплинуло на падіння курсу цього долара і підвищення і укріплення нашої валюти. Всі платежі по довгам перед іноземними фондами і так далі, що у нас починаються після січня, в середині лютого, на початку березня. І тому цей фактор теж повлияв, що ми мали можливість зекономити свої валютні резерви. Також стабілізація валютного курсу спостерігається в Україні після отримання чергового траншу від міжнародних організацій. Проте основний чинник зміцнення національної валюти, на думку фінансового експерта, це доходи заробітчан. У 2017 році надходження за цілий рік від заробітчан в нашу економіку було влито понад, щоб я був десь біля 8-8,5 мільярдів доларів. Це немала сума, і це кошти, які наші заробітчани заробляють і присилають нашим людям, своїм сім'ям, і тим самим спонукають економити валюту. Іван Білащинець переконаний, тенденція зниження курсу гривні по відношенню до долара тимчасова. Це прогнозовані сезонні коливання, і сьогоднішній курс найнижчий у році, адже у бюджеті на 2019 рік закладений долар на рівні 29,5 гривень. На цьому рівні він і буде коливатися, вважає експерт, а без зростання економіки стабілізація національної валюти неможлива. Україні мають перерахувати 500 мільйонів євро. В Міністерстві фінансів очікують на отримання від Міжнародного валютного фонду кредиту наприкінці березня або на початку квітня. Про це повідомила глава відомства Оксана Маркарова. За словами очільниці Мінфіну, відомство працює над виконанням вимог ЄС для отримання траншу. Крім того, вона уточнила, що умови співпраці з ЄС передбачають. Між траншами макрофінансової допомоги не може минути менше ніж 3 місяці. В МВФ не побачили прогресу в боротьбі з корупцією в Україні. Україна має впровадити ще велику кількість реформ, наголошують у Міжнародному валютному фонді. Про це заявив постійний представник МВФ в Україні Йоста Люнгман. Він зазначив, що в Україні багато чого було зроблено за останні 5 років для усунення дисбалансу в економіці. Але перелік необхідних реформ залишається значним. Франція та США поклали відповідальність на Росію за припинення бойових дій в Україні на засіданні Радбез ООН з приводу 4-ї річниці з часу підписання комплексу заходів з виконання Мінських угод. Постійні представники США та Франції при ООН наголосили на тому, що врегулювання ситуації в Україні залежить від Росії. І, зокрема, від виконання нею Мінських угод. Зокрема, постпред Франції Франсуа Делатр заявив, що криза в Україні є найбільш смертоносною кризою на європейському континенті. Із квітня 2014 року 12 800 осіб загинули на сході України. Серед них 3 300 осіб цивільні. Посол Франції зазначив, що українські моряки повинні мати можливість безперешкодно та вільно проходити Керченською протокою. Водночас 24 українські моряки досі незаконно утримуються Росією. Без окупованих територій ЦВК затвердила перелік виборчих округів. Центральна виборча комісія затвердила перелік, на яких будуть проводитися вибори президента України 31 березня. У Донецькій області вибори проводитимуться у 12 із 21 виборчого округу. На території Луганської області – у 6 із 11. Про це стало відомо під час засідання Центральної виборчої комісії 12 лютого. Зазначається, що виборчі процедури не відбуватимуться в окупованому Криму, а виборчі округи та виборчі дільничні комісії на території автономії та міста Севастополя не утворюються. З робочим візитом до Ужгорода прибув Юрій Зінченко, керівник Центрального штабу радикальної партії Олега Ляшка. Зустрівся він із представниками обласної партійної організації. Про що говорили під час зустрічі, дивіться в наступному сюжеті. Ми,
В Ужгороді засідали представники обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Обговорили важливі питання, що стосуються організації та проведення виборів президента. Ми обговорювали о том, як будуть діяти і координуватися районні штаби з обласним штабом, з центральним штабом. Сьогодні ми обговорювали день виборів, як ми будемо формувати комісії, як ми будемо формувати людей, які будуть допомагати нам і в день виборів, і роботу волонтерів. Говорили і про те, як не допустити порушень під час волевиявлення. Кажуть, подібні зустрічі наразі проводять по всій Україні. Гість столиці оцінив і роботу закарпатської організації Радикальної партії. Я хочу сказати, що тут достатньо активно, да, і центральний штаб, і всі, хто сьогодні з нами, ведуть активну роботу, це видно. Видно, що люди іскренні вірять. Самі ж представники штабу області кажуть, працюють з багатьма питаннями, серед них чимало звернень громадян. Голова обласної організації РПЛ запевняє, обласна команда наполеглива, а до політичних процесів, що тривають, готові. Сьогодні були обговорені всі питання нашої роботи подальшої, до досягнення мети. Наша залізна команда не тільки готова, а впевнена в тому, що ми досягнемо результатів і добимося перемоги. Принаймні, ми цього прагнемо. У 2018 році відшкодовано 18 мільйонів рецептів на мільярд гривень у рамках урядової програми «Доступні ліки». Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Кожна третя аптека в Україні бере участь у програмі, а це 7,5 тисяч аптек. Від початку програми кількість найменувань доступних ліків зросла майже у два рази. Повністю безоплатних – у 2,5. За словами прем'єра, наразі активно ведеться розбудова кардіоцентрів. У 2017 тому 2018 роках виділено гроші на закупівлю 26 ангіографів, у 2019-му ще на 13. Близько 24 тисяч стенсистем закуплено за кошти держбюджету. Також нагадав Гройсман, що зарплата лікарів зросла у 2-3 рази. В Мукачеві дітям, які не отримали планову вакцинацію, заборонять відвідувати навчальні заклади. Таке рішення планують впровадити вже із наступного тижня. Що кажуть з цього приводу батьки і що спонукало чиновників до цього, з'ясовувала Олена Добра. Думки щодо вакцинації своєї дитини від інфекційних хвороб у батьків різняться. Одні старанно вакцинують дітей згідно з календарем профілактичних щеплень, інші ж їх остерігаються. Щеплення допомагає, якщо вже навіть захворів, краще перенести. І чому моя дитина має страждати від того, що хтось захворіє? Я за. Та кожен індивідуально вибирає для своєї дитини. Якщо в них не страждають діти, а якщо вони якось впливають на дітей, тоді як? Мукачівська міська рада на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднила наступне. Готується наказ управління освіти та наказ відділу охорони здоров'я щодо попередження захворюваності на КІР та ГРВІ. Всі діти, які не є щеплені від кору, не будуть допускатися до навчання у заклади загальної середньої освіти та заклади дошкільної освіти до тих пір, поки не зробляться дітям щеплення. Допускатимуть до закладів лише вихованців, у яких буде в наявності довідка закладу охорони здоров'я про отримання профілактичних щеплень, додають у міськраді. То є неправильно. Кожен вибирає для своєї дитини те, що хоче. Причину того, чому невакциновані діти не можуть відвідувати школи та дитячі садки, пояснила Любов Манзач, начальник відділу охорони здоров'я. Ми вживаємо заходів відповідно до діючих законів України, нормативних актів, наказів Міністерства охорони здоров'я. Обмежуємо доступ дітей до навчальних закладів, які не мають обов'язковий календар щеплень, виконаний відповідно до віку. Це сприяє тому, що при наявності 95% і вище відсотків щеплених дітей ми формуємо колективний імунітет і, в принципі, ми запобігаємо поширенню інфекції як такої в цілому. Колективний імунітет допоможе захистити від смертельно небезпечних хвороб тих дітей, які не можуть вакцинуватися з медичних причин, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Не сьогодні, завтра заболіє, а що тоді робити? Тож на прививки будь, по-любим, кожної дитини. Це є неоднозначна думка для багатьох батьків. Хтось не має бажання щеплювати своїх дітей, вони мають право на це. За статистикою, у нашому місті 98-99% дітей переважно дошкільного віку мають щеплення від кору. У минулому році захворіло 218 чоловік, з яких 60% – це діти. Середній показник щеплення у Мукачеві від всіх інфекційних хвороб приблизно 75%, повідомила Любов Манзич. 75% не захищає колективний імунітет, і ми, як бачимо, вже другий рік іде спалах кору в місті Мукачеві.
Якщо в дитини є протипоказання, їй надається відповідна довідка на підставі даних обов'язкового медичного профілактичного огляду дитини за участю лікаря-педіатра та інших лікарів-спеціалістів, інформують у Міністерстві охорони здоров'я України. Через певний період часу, звичайно, якщо це тимчасові покази, батьки можуть прищепити дитину в плановому порядку свого сімейного лікаря. На сьогодні в Україні є достатня кількість ефективних, якісних і безпечних вакцин, щоб охопити щепленнями всі вікові групи, які цього потребують. За порушення закону передбачено відповідальність в окремих випадках адміністративно, в окремих випадках кримінально. Я рахую, що невиконання, недотримання батьками закону України щодо поширення інфекційної захворюваності і батьки, які не захистили своїх діток від можливого захворювання, це є певною мірою злочин. У вересні минулого року Міністерство охорони здоров'я та Міністерство освіти оприлюднили спільний лист до керівників органів місцевої влади щодо напруженої епідемічної ситуації. Як мама трьох діток, то я вважаю, що може це доцільні правила, тому що моя дитинка менше ходить в дитячий садочок, і ми щеплені, маємо всі щеплення, але маємо загрозу заразитися корю або іншою хворобою, тому що немає 100% гарантії. Підтримую таку думку, тому що треба зупинити ту епідемію. Мукачівською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом повідомлення у місцевих ЗМІ стосовно незаконного збору коштів. Так, у повідомленні інтернет-видань йдеться про те, що з батьків, чиї діти є вихованцями одного з дитячих садочків Мукачева, незаконно збирають кошти на миючі засоби. В рамках цього кримінального провадження буде перевірена, викладена в ЗМІ інформація та надана їй належна правова оцінка. Попередня правова кваліфікація за частиною першою статтею 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. У свою чергу начальник департаменту освіти Закарпатської ОДА наголосила – будь-які побори в навчальних закладах категорично заборонені. На сьогоднішній день кожен орган управління освіти має, я би сказала, достатньо коштів, які пропорційно розподіляються на кожен заклад освіти, чи дошкільний, чи загальної середньої, і збори батьків, коштів із батьків є забороненими. Ситуація із захворюваністю на туберкульоз у Закарпатті стабільно складна. Фтизіатри області говорили про роботу в 2018 році, а також окреслювали плани на майбутнє щодо профілактики та лікування. Деталі розкаже моя колега Ірина Ковальчук. 1032 випадки туберкульозу зареєстровано за 2018 рік на Закарпатті. У рейтингу областей країни це золота середина. Показники краю на 13-й сходинці. Від хвороби минулого року померло 150 закарпатців і кожен четвертий – з Виноградівщини. Нові випадки та рецидиви, а їх було 848, реєструють переважно серед чоловічого населення – понад 600. Найбільше хворих серед непрацюючих працездатного віку, в основному ромської національної меншини, серед лідерів сільське населення. Епідемічна ситуація, на превеликий жаль, залишається складною. І рівень захворюваності – це вперше виявлені хворі на туберкульоз плюс рецидиви на туберкульоз. Сьогодні в нашій області складає 67 випадків на протязі року перерахунок на 100 тисяч населення. Трохи помінялася структура. Вперше виявлених стало на декілька чоловік більше, а рецидивів стало на декілька чоловік менше. З 28 випадків виявлення туберкульозу у дітей найбільше – це 12 до 4 років, 7 у дітей 5-14 років та 9 у підлітків 15-17 років. Є тенденція до стабілізування захворюваності дітей на туберкульоз. Ну, але, в принципі, те, що діти хворіють на туберкульоз, це є логічним, тому що доки є дорослі хворі, доти будуть і діти, тому що для дитини джерелом інфекції являється дорослий хворий. Варто додати, із 19 дітей до 14 років третина – не вакциновані. Найдієвіший спосіб профілактики туберкульозу – це вакцинація. Якщо у 2015 та 2017 роках були перебої у постачанні БЦЖ, то у 2018-му забезпечення було 100%. Як наслідок, минулоріч у пологових відділеннях та будинках області охоплено вакцинацією майже 97% новонароджених. В цьому році наразі нам відмінили вакцинацію у ревакцинацію у семирічному віці. Лишилося в нас лише один захист у пологовому будинку – вакцинація, і яку ми стараємося виконати всім дітям, які мають до цього медичні допуски. Це основний метод профілактики туберкульозу. Сьогодні відпускати дитину в життя у цю щільність
інфекційну, яка є в нашій області та й в цілому державі, я думаю, без цієї вакцинації просто неможливо. Батьки повинні про це пам'ятати і це робити. А от показник проведених проб МАНТУ у 2018 році трохи знизився. Лікарі наголошують, не треба нехтувати туберкулінну діагностикою, адже це наразі єдиний метод виявлення хвороби. Кабмін зобов'язав постачальників газу забезпечити всіх закарпатців безкоштовними лічильниками. До проблеми високої ціни на газ закарпатцям минулого місяця додалася ще одна. Чимало краян отримали платіжки, нараховані на підставі завищених норм споживання. І це при тому, що практично кожен громадянин максимально заощаджував та економив блакитне паливо. Розуміючи нинішню ситуацію, проблема у лічильниках, точніше у їх відсутності. Цією ситуацією користувалися місцеві постачальники газу, які так тим домогосподарствам нараховували зайві куби газу згідно старих норм. На цю ситуацію звернули увагу в Києві. Минулого тижня там уряд прийняв постанову, яка унеможливлює незаконні дії постачальників природного газу виставляти населенню, яке не має лічильників, завищені платіжки. Біля річки Тиса контрабандисти покинули 23 ящики цигарок. Спробі незаконного переміщення через українсько-румунський кордон значної партії тютюнових виробів завадили прикордонники відділення Солотвину Мукачівського загону. При спробі затримання зловмисники вдалися до втечі. Під час подальших пошукових заходів за 200 метрів до кордону військовослужбовці виявили покинуті контрабандистами пакунки, в яких знаходилося майже 23 ящики сигарет без акцизних марок. Контрабандний товар доправили до відділення Солотвино. Після перерахунку стало відомо, що контрабандисти планували перемістити до сусідньої країни 11 300 пачок сигарет. На Ужгородщині у помешканні фігуранта кримінального злочину знайшли арсенал зброї, наркотики та вибухівку. У кімнаті будинку, де проживає чоловік, правоохоронці виявили шприци з речовиною, схожою на наркотичну. Також у помешканні чоловіка поліція виявила пістолет, два мушкети, рушницю, ножі, меч та вибухову речовину, походження якої встановлюється. Речові докази направили на експертизу. Слідство наразі триває. Перше в історії України суд виніс рішення за булінг у школі. Згідно із судовим рішенням, цей випадок стався в одній із шкіл Бориспіля. Там школярка опублікувала в інстаграмі непристойні фото своєї ровесниці, внаслідок чого могла бути завдана шкода психічному здоров'ю потерпілої. У підсумку суддя вирішив накласти на батьків штраф у розмірі 850 гривень. Нагадаю, що парламент схвалив законопроект про боротьбу із булінгом. Агресорам та вчителям відтепер загрожують штрафи від 850 до 1700 гривень або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. За повторне цькування або булінг групою осіб штраф встановитиме вже від 1700 до 3400 гривень. Закарпаття – один із регіонів України, де місцеві школи беруть участь у проєкті «Активний громадянин. Ефективна влада». До етапу презентації своїх робіт дійшли 9 команд із 3 шкіл області. Які проєкти представляли школярі та як над ними працювали, знає Тетяна Легеза. Операція «Колонізація». Під такою назвою десятикласник Станіслав разом зі своєю командою підготували проект щодо туристичної привабливості їхнього села Довге. Школяр розповідає, працювати було досить складно. Робота тривала майже рік, але за цей час він навчився спілкуватися з людьми та співпрацювати з місцевою владою. Створили нашу липову алею, тобто поставили декілька смітників з лавочками, створили міні-відпочинкову зону. Також встановили декілька світників по нашій головній вулиці і оновили інформаційний стенд, який був у жахливому вигляді, а також оновили центр нашого села, покрасивши лавочки, смітники і огорожу. Всього з Довжанської школи в проєкті «Активний громадянин. Ефективна влада» взяли участь 3 команди. Вони тільки за літом разом зібрали близько 100 тисяч гривень. Хтось із громадськості допомагав порадою, хтось ділом, а хтось і фінансово. Завдяки підтримці ми збирали макулатуру, ми вийшли за допомогою американського волонтера, який в нас працював, це вчитель із волонтерів з Корпусу миру, ми вийшли на платформу GoFundMe і зібрали $940. І нам подарували і комп'ютери для молодіжного центру. Дуже багато робили руками, щоб зекономити. Такий проект покликаний допомогти нинішнім школярам співпрацювати з владою та не боятися самим проявляти ініціативу, знаходити шляхи вирішення ситуації. Всього в проєкті беруть участь 9 команд із 3 шкіл Закарпаття – Довжанської, Хуської та Ужгородської. Молодь із команд міста Хус, до прикладу, приділила увагу велодоріжкам. Щоб дізнатися думку жителів, проводили опитування на вулицях Хуста та в мережі інтернет. Показав позитивні результати.
Тому ми почали діяти. Першою нашою дією був похід до мерії. Він пройшов успішно, адже нам вдалося побачити план. На Вкусті тепер проходить ремонт однієї вулиці, вулиця Львівська. І ми добилися того, що іменно там, на цій вулиці, буде створена перша велодоріжка. Фікували проблеми діти самі, обирали проекти самі, реалізували їх, звичайно, самостійно. Нам не важить, щоб це були готові проекти. Нам важить те, щоб учні, які є в цьому проєкті, вони виросли і вони побачили, що влади не варто ані боятися, з нею потрібно просто налагоджувати стосунки, якщо ми хочемо щось поміняти. Дві команди, які нині зможуть найкраще презентувати свій проєкт та захистити його, поїдуть до Києва. У столиці учні будуть виборювати право поїхати зі своїм проєктом до Словаччини в червні. Кінцевим результатом стане відео або серія відеороликів з реалізації проєкту з навчальним та методико-підтримуючим містом. 21 кілометр 97,5 метрів. Таку дистанцію планують подолати у Хустії. Ідея проведення напівмарафону належить одному з місцевих спортсменів, яку раду підтримало чимало однодумців. За сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького захід планують реалізувати вже в травні цього року. На якому наразі етапі спортивний захід, знає моя колега Вікторія Василинець. Хуст незабаром перетвориться на епіцентр напівмарафонського забігу. У змаганнях візьме участь не одна сотня учасників. Сама якби концепція заходу – це залучення людей до активного та здорового способу життя. Не треба дивитися, що це лише спортсмени можуть приймати участь. Якраз не лише спортсмени. Покажуть нашому майбутньому поколінню, що ми здорові. От така в нас ідея заходу. Ця ідея у Андрія Козира виникла ще 2 роки тому, коли він пробіг свій перший напівмарафон. Сьогодні ж вона знайшла неабияку підтримку. Я звернувся до Валерія Лунченка і Мирослава Білецького, які, я думаю, також приймуть участь у нашому напівмарафоні. То вони підтримали таку ідею, так як більшість європейських міст проводить такі напівмарафони, вони також це підтримали. Хочу їм подякувати за це. Також дякую всім партнерам, які долучилися вже і будуть долучатися в майбутньому. Їх також є багато, без них би цей захід не міг відбутися. Тож тут планують подолати дистанцію удвічі меншу за марафонську, котра становитиме 21 кілометр 97,5 метрів. Будуть також і естафети. Естафета для двох по 10,5 кілометрів і для 4 осіб по 5,250 метрів. Тобто всі, хто хоче, можуть прийняти участь. Це дуже такі емоції, які не передаються, і вам буде потім що розповісти у майбутньому своїм дітям чи внукам. Стартуватимуть із центру міста, бігтимуть міськими вулицями. Маршрут забігу, до речі, проляже і через історичні місця Хуста. Далі по об'їзній та повернуться назад до середмістя, де й фінішуватимуть. Наразі ж триває підготовка до напівмарафону та реєстрація учасників. Реєстрацію відкрито дещо більше тижня тому і триватиме вона аж до травня. Тож, якщо ви любите бігати, ви цілком можете приєднатися до Хуст Хелф Марафон. Кількість учасників лімітована, тому бажаючим взяти участь варто поспішити. Реєструємось на сайті Run Style, вибираємо дистанцію Хуст Хелф Марафон. До слова, за перші 6 днів вже зареєструвалося 6 десятків учасників і не лише із Закарпаття, а й Києва та Львова. Моє захоплення – це трейловий біг, це біг природнім рельєфом, зазвичай гірською місцевістю, улюблений дистанції 100 кілометрів плюс. Ну і, в принципі, займаюся добовим бігом. Якраз тепер етап підготовки до чемпіонату світу Франції, який відбудеться в кінці жовтня цього року у складі збірної команди. Наразі він трьохразовий і діючий чемпіон України з добового бігу. Минулорічний чемпіонат України з 48-годинного бігу – неодноразовий призер трейлових змагань. Таких як Карпатія, Стобукомель, щодо європейських та світових стартів, то і такі були. Минулого року це був чемпіонат Європи в Румунії Тімішоара. В 2016-17-му це був чемпіонат світу в Белфасті, Велика Британія, Північна Ірландія.
А в 16-му був чемпіонат світу з трейлового бігу в Португалії, місто Брага. Нині він виявив бажання бути частиною хуської напівмарафонської команди. Та ще й не сам, його знайома Наталія також вирішила взяти участь у забігу. Дівчина, на відміну від свого товариша, не є спортсменкою, біг швидше її хобі, і цей старт стане першим у житті. Заразив товариш, який от якраз чемпіон України з добового, дводобового бігу, вирішила спробувати сама от свої сили, наскільки я це зможу. Яке буде самопочуття, ну і крім того, ну весь час треба над собою трохи працювати в фізичному плані. На півмарафон у Хусті, на її думку, чудова можливість нарешті спробувати свої сили вже у змаганнях. Думаю, що хустяни побачать інформацію, знайдуть групу у Фейсбуці, якісь репости на сторінках і приєднаються. Це буде самоперевершення людини, котра не побоялася вийти на старт або банально порушити свою зону комфорту, піднятися з дивана комфортного, встати з-за комп'ютера і пробігтися. День Святого Валентина – незвичайне та романтичне свято, коли закохані отримують ще одну можливість сказати один одному про свою любов і презентувати приємні подарунки. Ажіотаж навколо них ще досі триває. Що купують коханим – дивіться в сюжеті. Ще 20 років тому в Україні ніхто й не здогадувався, що існує якийсь там День Святого Валентина. І якщо ви цього дня, 14 лютого, не вручите своїй коханій половинці якийсь романтичний презент, то вас сміливо можна назвати абсолютно черствою людиною, нездатною на любов. Та час змінює все, змінюються і люди, тож тепер ажіотаж навколо покупок подарунків розпочинається ще за місяць до свята і триває тиждень після нього. Напередодні Дня Святого Валентина усі закохані перебувають у пошуках найкращих подарунків для своїх половинок, намагаючись приготувати приємний сюрприз, здивувати, привернути увагу, перевірити почуття або ж просто створити романтичну атмосферу цього дня. І варіантів підготуватися до свята закоханих на 100% зараз і справді хоч відбавляй. Зараз дивлюся, якраз купить жінки подарунок. Ну як визначаємо? Здорово не визначаємо, квіти куплю, ніякий дарунок, вже ніякі 10 років. Магазини та ринки переповнені різноманітними сувенірами, іграшками, чашками та листівками. І навіть ті мукачівці, хто раніше і не знав про існування такого свята, тепер залюбки розглядають романтичні презенти для своїх половинок. Я не знав, що таке День Валентина, то раніше того не було. То тепер от пустині роки отоділо. Подарки жінці купую, дочкам. Так що то нормальна система. І чоловік постійно мені купляє подарунки. І дочці таке аж купляє. Тепер так світ такий тяжкий. Війна всюди, а трохи розважиться, трохи хороших, позитивних. Звичайно, є й такі мукачівці, які до Дня Валентина відносяться скептично і вважають його виключно маркетинговим ходом. Я до свята Валентина відношуся негативно, тому що він не був, не було і ніколи не буде. І це абсолютно бізнесовий проект. Так що я в твою думку сказав. День Валентина – це хороший. День Валентина для мене – ноль. Пані Оксана каже, тим, хто все шанує свято закоханих і приходить до неї за романтичним подарунком, має що запропонувати. Кружки є, магніти, валентинки, подушки, медведики, рамки різні, сувеніри різні. Оскільки свято набуло популярності і в Україні, то й традиція дарувати щось цього дня своїм коханим також стала обов'язковою. Але не слід забувати, що найголовніша мета цього дня – увага та піклування про свого партнера. А подарунок можна зробити і своїми руками. І в продовження випуску говоримо про наступне. День Святого Валентина – справжнє свято любові. Саме в такий день Мукачівським відділом реєстрації актів цивільного стану передбачено ряд заходів для всіх закоханих. Найголовніше, саме 14 лютого звичайний графік роботи ДРАЦУ буде продовжений. Цього року наш відділ є учасником всеукраїнської такої акції, започаткованої ще минулому році Міністерством юстиції України «Кохання поза часом». Це й означає, що цьому році ми з 8 години до півночі є відкритими. Є можливість подачі заяви, реєстрації шлюбів. Щодо завтрашнього дня, то планується і реєстрація шлюбів, і подача заяв. Також вже традиційно пари можуть стати учасниками послуги «Шлюб за добу», яку Мукачеві започаткували ще минулого року. Започатковано цей проект «Шлюб за добу» в Мукачеві минулого року в січні. Якщо бути чітким, то 17 січня була в нас перша пара, яка зареєструвала цей шлюб. Місце проводження у нас передбачено замок Паланок, наш історичний музей. Є дуже доречним місцем, дуже цікавим.
Проте варто пам'ятати, що створення сім'ї – важливий та відповідальний крок. Як наразі, то охочих буде, наскільки багато побачимо завтра, але є прекрасна дійсно нагода, щоб скористатися цим і реалізувати те, що, мабуть, інколи залишаєш на потім і думаєш, що воно десь якісно прийде, але є такі акції, які допомагають, мабуть, для рішучості. Тобто, хай люди скористаються такою можливістю, люди, закохані пари, і приходять, подають заяву. Але пам'ятаю, що дійсно це є важливий крок, є відповідальним. Тож, закохані, вже завтра можете скористатись можливістю та зробити важливий крок для ваших відносин. І саме 14 лютого стане особливим днем у житті вашої пари. Це було останнє повідомлення у випуску середи 13 лютого, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Засмічення території, штрафи ТВ-сервісу, якісна освіта, інклюзивне навчання. Бажаю вам безмежного кохання не тільки на свята, а й щомиті. Цінуйте тих, хто поруч. Ну, а на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!